Чемпіон Європи з боксу львів'янин Віктор Плотніков вийде на ринг уже через два тижні. Але не захищати свій титул. Це має бути восьмираундовий поєдинок. Суперник наразі невідомий, хоча подейкують, що ним може бути колишній володар поясу чемпіона світу за версією WBA Юрій Нужненко. Наразі обидва боксери цю версію категорично заперечують. Львівським юним дзюдоїстам немає рівних. На традиційному міжнародному турнірі «Відкритий кубок Варшави» наші хлопці здобули перемогу у командних змаганнях. Вихованці «Динамо Дзюдокан» випередили своїх ровесників із 64 клубів 14 країн Європи. Справжнім героєм турніру став галичанин Олег Овчаренко, який в особистій першості двічі сходив на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Львівські шпажистки не допомогли національній збірній продовжити похід за медалями чемпіонату світу, який триває в Туреччині. У складі української команди виступають Яна Шемякіна та бронзова призерка цього чемпіонату Анфіса Почкалова. В 1/8 фіналу дівчата поступилися італійкам з рахунком 28-45. Тепер на шпажисток очікує боротьба за 9-ту сходинку. Першими суперницями українок буде команда Швеції.